Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійно-інформаційної служби Лиманського району. На ремонт харчоблоку в першотравневому НВК депутати Визирської ОТГ виділили 3 мільйони гривень. Повним ходом йде будівництво нової будівлі Визирської амбулаторії. П'ятирічний ювілей пробації в Україні відмітив колектив Лиманського міськрайонного відділу філії державної установи «Центр пробації». Працівники ТІС відкривають для себе безмежні можливості комп'ютерної програми Microsoft Excel. Першого вересня 2019 року харчоблок і шкільна їдальня першотравневого НВК відзначили 30-річний ювілей. Ровно три десятки років тому харчоблок прибудували до основної будівлі школи. Та з того часу особливих ремонтних робіт в приміщенні не проводилося, за винятком одного косметичного ремонту. Хіба що самі кухарі раз від разу підфарбовують місця, де вивалилася керамічна плитка, в колір цього оздоблювального матеріалу. Про такі приміщення говорять тут чистенько, але бідненько. Коли йшла заміна вікон у всій школі, то не обійшли стороною харчоблок. Та охайні склопакети особливо контрастують на тлі загального занепаду, розповідає Тетяна Карнаушенко, заступник директора з навчально-виховної роботи і відповідальна за харчування в першотравневому НВК. Ні разу не було капітального, щоб щось тут робилося. Можете уявити. Тому на сьогодні це, знаєте, кричаще. Коли сьогодні 21 століття, да, що відбувається, євроремонти скрізь у будинках роблять і так далі, тому сьогодні це треба. Завдяки тому, що створена Визирська ОТГ, куди входить і село Першотравневе, вже у 2020 році є можливість вирішити проблему з капітальним ремонтом та оснащенням харчоблоку Першотравневому НВК. Ці роботи внесені в план соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ та передбачений бюджет в розмірі 3 мільйонів гривень. Більше того, для дітей перших-четвертих класів, а також школярів пільгової категорії всіх навчальних закладів громади, буде і надалі надано безкоштовне харчування, розповідає Тетяна Карнаушенко, заступник директора з навчально-виховної роботи першотравневого НВК. Діти початкових класів харчувалися безкоштовно, оскільки в районі виникла якась проблема із коштами, то в грудні, коли нас збирали, казали, що по району відміняється харчування безкоштовне. Але оскільки ми багата громада Визирська, могли собі дозволити продовжувати це безкоштовне харчування. Тому ми дуже раді. До кінця навчального року харчування школярам першотравневого будуть готувати ще в старих умовах, але в період літніх канікул приміщення харчоблоку перестелять покрівлю та повністю відремонтують внутрішні приміщення з заміною всіх комунікацій, в тому числі й системи вентиляції. У першотравневому НВК навчаються близько 600 дітей з 6 населених пунктів. Важливо, щоб навчальному процесу тут нічого не перешкоджало, тому депутати Визирської об'єднаної громади на ремонтні роботи та благоустрій будівлі школи у 2020 році виділили понад 10 мільйонів гривень, розповідає директор першотравневого НВК Тетяна Казак. В першотравневому навчальному закладу у нас велика проблема з опалювальною системою. На сьогоднішній день закладені кошти, повністю заміна опалювальної системи і заміна котельні на модульну. Також велика проблема з їдальнею нашого НВК. Там повністю потрібно робити капітальний ремонт харчоблоку, заміни всього оснащення, на це також виділені кошти. Залишається констатувати, що якби Визирська ОТГ в період свого становлення не відчувала величезного опору з боку корупційних сил, то була створена кілька років тому, як і планувалося, то першотравневому НВК вже був би новий харчоблок і нова система опалення, а засоби, які виділяються зараз, були б спрямовані на будівництво стадіонів, дитячих майданчиків, що теж дуже важливо для повноцінного розвитку дітей. Наскільки тісне і маленьке приміщення чинної амбулаторії села Визирка, його жителі особливо відчувають в осінньо-зимовий період, коли збільшується кількість хворих на ГРВІ та грип. Розташована амбулаторія в будівлі сільради та для її розширення немає вільних приміщень.
Коли півтора року тому з'явилася пропозиція про пайову участь в будівництві амбулаторії в рамках державної програми за підтримки медицини в українській глибинці, Визирська сільрада швидко прийняла позитивне рішення, згадує Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Вартість будівництва близько 8 мільйонів гривень, доля Визирської сільської ради 10%. Це десь 718 тисяч гривень. Це дуже добре, що ми співпрацюємо з державним бюджетом. Це для нас перша така пропозиція. Це буде сучасна амбулаторія, яка нам дуже потрібна, тому що в існуючих умовах амбулаторія знаходиться в приміщенні Визирської сільської ради. Частково знаходиться друга частина в приміщенні гуртожитку. Це нас вже не влаштовує. Звичайно, доречно, коли амбулаторія розміщена в центрі села, особливо для тих, хто там проживає. Але село Визирка розтягнулося на кілька кілометрів уздовж дороги, яка з'єднує стару і нову траси Одеса-Миколаїв. Тому, де б не розмістилася амбулаторія, знайдуться ці жителі, кому буде далеко добиратися. Хороша новина – у Визирській амбулаторії буде свій автомобіль, тому приїхати до пацієнта додому сімейному лікарю або медсестрі стане простіше, розповідає Олександр Токмінінов. Це йде додатково, як подарунок від президента, новий автомобіль для нової амбулаторії. Простора будівля амбулаторії облаштована житлом для лікаря. Медична частина буде оснащена всім необхідним сучасним діагностичним та фізіотерапевтичним обладнанням. Передбачені окремі кабінети для прийняття пацієнтів та проведення маніпуляцій. В цей же будинок буде перенесена лабораторія. Є можливість виділити місце під аптечний кіоск. Всі амбулаторії та ФАПи, які знаходяться на території Визирської ОТГ, є підрозділом Центру первинної медико-санітарної допомоги Лиманської райради. З 2020 року Визирською сільрадою прийнята програма, яка поліпшить якість медичного обслуговування жителів всіх сіл ОТГ, розповідає Еліна Концева, головний лікар КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». І розробили деякі питання, на які будуть виділятися кошти, наприклад, там підтримка інвалідів згідно постанови 1303. Є така постанова Кабінету міністрів, де громада буде відшкодовувати медикаменти, які будуть закуплятися для певної категорії населення. Один із підрозділів програми є розвиток громадського здоров'я на території Візірської ОТГ. Ви знаєте, що у нас працює школа здоров'я в центрі. Керівником цієї школи є завідувач амбулаторії Візірської. Можливо, в найближчому майбутньому в Визирці з'явиться окремий фізіотерапевтичний центр. Устаткування для нього планують закуповувати благодійний фонд імені Олексія Ставніцера для поліпшення якості життя мешканців села. Проблеми опорно-рухового апарату – одна із найпоширеніших причин, з якою звертаються жителі Визирки для надання матеріальної допомоги на лікування. Якщо вистачить місця, центр планують відкрити в приміщенні лабораторії, яка переїде в нову будівлю амбулаторії, розповідає Еліна Концева. Зараз ми наразі займаємося цим питанням через те, що є вимоги свої, вимоги, які повинні бути, наприклад, на один апарат повинно бути не менше 4 метрів квадратних. Через те, що там є своє по санепіднормам, є свої вимоги. Зараз ми займаємося, вивчаємо це питання. А що ж буде з приміщенням чинної амбулаторії, коли вона переїде в новий будинок, нам розповів перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов. За європейською програмою «ЮЛІД» планується розміщення центру надання адмінпослуг. Ми вже знаходимося в 4-му раунді даної програми, то в цьому році повинні бути вже приміщення, обладнання планується в Визирці і Першотравневому. Аналогічний ЦНАП вже відкрито в центральній садибі Коблівської ОТГ та є гарним прикладом залучення інвестицій щодо будівництва інфраструктурних об'єктів для потреб жителів громади.
П'ятирічний ювілей пробації в Україні відмітив колектив Лиманського міськрайонного відділу філії Державна установа Центр пробації. Начальник відділу Ганна Ризунок нагадала колегам, який шлях становлення в Україні пройшла нова модель роботи з правопорушниками для зміни їх правосвідомості та життя. Впровадження служби пробації в Україні – це не лише крок назустріч європейським стандартам дотримання прав людини, але й значна перспектива виправити правопорушників без ув'язнення. З метою створення повноцінної системи пробації в Україні у 2018 році було відкрито єдину державну установу «Центр пробації». Відповідний відділ є і в Лиманському районі та місті Южне. Його колектив налічує 9 осіб і знаходиться на двох локаціях – у СМТ «Доброслав» та у Южному, розповідає начальник відділу Ганна Ризунок. Нас мало, але ми в тільняшках, як кажуть. В Южному працює два співробітника – це заступник начальника, мій заступник і фахівець соціальної роботи. На обліку в Южному перебуває 20 суб'єктів пробації. Близько 20 люди приходять, звільняємо їх. Також інспектори з Южного, з міста Южного обслуговують ближ лежащі села. Це Сичавка, Біляри, Фонтанка, щоб суб'єктам пробації було ближче добиратися. Центр пробації активно співпрацює з центрами соціальної служби, зайнятості та поліцією. Колеги з цих держустанов прийшли привітати фахівців соціалізації правопорушників з ювілеєм прийняття закону України про пробацію, говорить Сергій Родін, директор Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді міста Южне. Знаете, я их сегодня назвал своими коллегами. Несмотря на то, что мы работаем под разными началами, мы выполняем одно и то же дело. Общие клиенты, которые используют и нашу помощь, и ихнюю помощь. В связи с этим наша работа очень тесно пересекается. И в конце концов мы вносим благополучие в семьи и в город Южный как таковой. Нерідкість випадки, коли людина, вчинивши злочин та відбувши покарання, повертається на шлях беззаконня. Тому важливим аспектом діяльності Центру пробації є профілактика рецидивів злочинності, скоєння повторних злочинів. Тут важливу роль відіграє виховання та працевлаштування людей, що переступили закон, коментує Сергій Онопрієнко, начальник сектору реагування патрульної поліції Южненського ВП. Кожна людина може поступитися, скоїти якісь правопорушення, але є часне виховання, є часне повернення до здорового суспільства. Щоб людина розуміла, що можна жити у суспільстві, не порушуючи законодавство. І центр пробації – це такий досить вагомий шаг на зустріч людині, що для неї ще не все погублено в житті. Основним завданням поліції та центру пробації – це виховання здорового суспільства, поваги до законів. Клієнти пробації, той контингент, який є на обліку, люди, як правило, малозабезпечені, часто безробітні або мають неофіційне працевлаштування. Тому робота для клієнтів часто є кращим способом соціалізації та поверненням до життя в рамках закону, каже Ольга Онопрієнко, фахівець Лиманського міськрайонного відділу філії Державна установа Центр пробації. Декілька людей навіть немає паспорту, бо вони не можуть влаштуватися на роботу. І одна із основних задач в нас – це виявити такі проблеми і працевлаштувати їх, дати направлення до центру зайнятості. Інколи навіть піти з ними, взяти їх за руку, бо це такі люди, що сьогодні пообіцяли, завтра не зробили. Ми часто спілкуємося, проводимо соціально-просвітницьку роботу разом з фахівцями з центру зайнятості. Підбираємо, центр зайнятості не тільки підбирає їм професію, знаходить їм роботу, а й направляє на навчання, ставить на облік. Вони, деякі наші навіть суб'єкти пробації, що можемо похвалитися, прийшли цей півроку, здобули освіту. Центр пробації – це ще й надання психологічної допомоги. Спілкуючись з інспектором, людина відбуває покарання умовно або отримав дострокове звільнення з місць позбавлення волі, повинна розуміти, що вона не чужинець суспільства і життя її не закінчено, розповідає Микола Пилипчук, провідний інспектор Центру пробації. Всі в житті можуть поступитися, але наша задача не добити людину, а подати йому руку допомоги і вказати йому шлях. Найважливіший результат у нашій роботі, коли
проходить судебне засідання і нашу людину звільняють від покарання. Ми виходимо з ним, прощаємося, і йому кажу, прощавайте. Кажу йому, не до побачення, а прощавайте. Чи варто запроторювати у в'язницю людину, яка не чинила шкоди життю і здоров'ю інших? Чи є впевненість, що під час перебування у в'язниці правопорушник компенсує збитки, завдані злочином? Але якщо не в'язниця, то яким чином буде здійснюватися покарання без ізоляції? Чим це краще і наскільки небезпечно це буде для громади? Саме у відповіді на ці питання полягає суть пробації. Понад 8 років на ЦІС існує навчальний центр, який впродовж часу трансформувався в різні структури, виходячи з завдань, поставлених перед підприємствами транспортного вузла ЦІС. За останні кілька місяців навчальний центр не тільки придбав власне приміщення, а й обзавівся новою оргтехнікою. Наразі він являє собою повноцінний комп'ютерний клас та готовий сприяти підвищенню рівня комп'ютерної компетенції працівників ЦІС, розповідає Олександр Литвинов, менеджер з навчання та розвитку персоналу ЦІС. Ми проводимо обучення достатньо відомих програм, таких як Excel, Outlook, і вважаємо це нужним і важливим. Чому? Тому що люди, особенно, скажем так, старше 25 лет, как правило, не проходили это обучение там, ни в институте, где-либо еще. И, скажем так, системного понимания этой программы нет. Хотя возможности ее, ну, наверное, возьму сейчас смело сказать, это безграничны. Програму Microsoft Excel у своїй роботі використовують практично всі підприємства, де необхідно проводити облік, коментує викладач Боярського коледжу екології та ресурсів Віктор Дергачов. Навчати працівників транспортного вузла ЦІС комп'ютерної грамотності він приїхав за рекомендацією навчального центру Basic. Excel від слова excellent, тобто великолепний, і він підходить під будь-які задачі, без різниці, це новий канал. Рошен или ТИС. То есть везде есть дата, везде есть число, везде есть какая-то категория, это итоги, это 1С бухгалтерия, это выгрузка. То есть в принципе таблицы разные, но принцип остается тот же. Пройти навчання програмі Microsoft Excel може будь-який працівник підприємства ТИС. Необхідні його власне бажання та виробнича необхідність, що підтверджує його керівник. Адже навчання відбувається під час робочого дня. Ті, хто вже пройшли семінар, дивуються, як раніше працювали з електронними таблицями, не знаючи азів, говорить Олександр Литвинов, менеджер з навчання та розвитку персоналу ТІС. То, на що виходило раніше там, ну, до дня роботи, тепер робиться там за 5-10 хвилин. І дуже багато слухачів во время прохождення курсу делают, так говорять, а що так можна було? Тетяна Мельничук, слухач курсу Microsoft Excel, працює у відділі по підбору та адаптації персоналу. Добре розуміє важливість підвищення компетенції працівника для виробництва та для самого фахівця. Учебный центр – это очень важно на таком огромном предприятии. Во-первых, потому что мы повышаем квалификационный уровень нашего персонала. Во-вторых, потому что мы им даем возможность расти. Для каждого из сотрудников из любого отдела это очень-очень важно. Это касается как и рабочих специальностей, так и специалистов и менеджеров в том числе. Відділ навчання та розвитку персоналу проводить тренінги та семінари для співробітників ЦІС, як на базі власного центру, так і в інших місцях, які орендує при необхідності. Навчальний центр на базі ЦІС обладнаний для навчання комп'ютерним програмам. Найближчим часом він буде дооснащений, що дозволить розширити формат навчальних програм, а значить зробити процес підвищення рівня компетенції зручнішим для персоналу та менш витратним для підприємства.